ти унікально використовуєш машини для перекладання у цієї когнитивної роботи на іншу людину. І оце Workslop. Персонально тобі це зекономило час, але нам, як організація, це не зекономило взагалі нічого. Ми отримали нову технологію, яка повинна поліпшити нам купу речей, оптимізувати нашу рутину і так далі. А ми скатуємося в те, що ми просто не хочемо думати. Що це за технологічний продукт такий робиться такою командою, де можна перекласти це з менеджера на повністю на штучний інтелект. Все, що ти не можеш запустити продукт, який буде повністю штучно-інтелектуально оптимізований, де ти один SEO сидиш, генеруєш ідеї, і за тебе там фабрика агентів, там хірячить тобі все на світі. Привіт, це подкаст «Собака на проді». Другий сезон, ми повернулись. Що 2 тижні ми розбираємо ключові події зі світу IT та технологій, ділимося суб'єктивними думками на тему того, як це все впливає на нас з вами, індустрію та світ. Я, Дмитро, займаюся впровадженням штучного інтелекту у геймдев. І Андрій, будую команда і технічні рішення. Поїхали! Сьогодні будемо спілкуватись про останні новини в IT-індустрії. Минулі роки були роком нестримних зросту AI, тобто у світі праці і взагалі в цілому. І здавалось, що вже б, якби ми мали б продуктивність наша злетіти до небес, але сюрприз, 95 компаній не бачать реальної віддачі від розвитку AI. Так при цьому генеральний директор Сем Альтман, або як ми його тут називаємо, Салямі. То він каже, що 44% неробочих місць, 44 професії, будуть зникнуть найближчим часом. Але ж при тому самому він підкреслює, що ШИ може слугувати допомогою людям. І от ці дві речі, які якось між собою несумісні, в принципі, трошки бентежать. Тому наша мета сьогодні зрозуміти цю нову цифрову тенденцію і обговорити, як не стати розумово лінивим суспільством. Так сьогодні закрутили, завертели. Тож, погнали розбиратись. Давай. І вперше, тут я перший раз, до речі, від тебе почув цю фразу. Я ніколи до цього, поки ми готувалися до цього випуску, не стикався. Тобто, по питанням Workslop. Що це взагалі таке, да? Я тут зробив такий заголовок для нас, там Workslop – нова форма, що маскується під роботу. Можеш трошки розповісти, може, для нашої аудиторії, що зараз взагалі, що це за термінологія, як вона виникла, чому це проблематика? Я, до речі, сам нещодавно почув цей термін. Суть в ньому заключається в тому, що штучний інтелект створює ефект бурної діяльності, знаєш, а насправді це просто якийсь пшик. І фактично ти не економиш свій час, а ти навпаки витрачаєш свій додатковий час на те, щоб зрозуміти, що інша людина мала на увазі, коли засунула свій текст в чат GPT, наприклад, чи в іншу LLM, і надіслала його тобі, наприклад. Коротше, іншими словами, це антипродуктивність. Коли начебто все повинно бути продуктивно, але насправді воно не так. Такий собі Workslop. Цікавий собі ефект. Добре. Ти не стикався з таким в своїй роботі? Та я навіть не знаю, може ми вже живемо в цьому Workslopі, кожного дня. Але я стикався, коли я давав задачу людині розробити концепцію, як ми будемо будувати план А, Б, С, Д по розвитку компетенції-центру. І людина дуже швидко справилась, зробила КБ-сторінку, я відкриваю цю КБ-сторінку, і там дійсно класно все оформлено. Ти бачиш всі ерії, де треба сфокусуватись, основні KPI по командах, план дії, але вони мені якось виглядає неживе. Занадто багато емодзі і великих тіре? Воно не емодзі, воно було якось як слон в вакуумі. Або кінь в вакуумі, як там кажуть.
Воно так класно виглядає, але так як ти розумієш контекст, розумієш свою компанію, розумієш людей, з якими працюєш, більше розумієш поточну ситуацію там в трансформації, те, що хочеш зробити, те, що в твоїй голові осіло, да, там, щоб це розгорнути. І ти отримуєш це, і таки думаєш: ну блін, оцей пункт треба переробити. Тут це не про нас. Ну, типу, це взагалі не про нас. Це контекст якоїсь іншої фірми, іншої компанії. Це взагалі не про компетенції центр. Ну і тоді я прийшов і кажу: так, ти молодець. Я знаю, що ми зараз всі використовуємо AI, типу, все добре, але давай трошки. Ти прям так людину звинуватив в тому, що вона використала AI тут? Так, ніхто не париться. Ну, типу, зараз всі використовують AI. Я не знаю, в чому. Ну, в мене нема такого, щоб я можу людині сказати так, що це написано AI, і в принципі це ок. Тому що AI корисний для оптимізації. Але от коли треба трошки там прогрумити та переодягнути те, що тобі видає AI, на більш такий твій контекст, отут проблематика виникає. Тут треба, щоб людина трошки більше цьому часу виділила, да, на це, ніж просто віддавати суху, красиву презентацію, але по факту вона не useless, да? Тобто її використати неможливо. Ну і, мабуть, це оцей workflow. З іншого боку, я не знаю, імейли пишемо. Там. Ні, слухай, це інше. Ну, типу, імейли пишемо, воно там просто вставляє тобі там якісь оці дурні hope you are doing well, і іншу цю всю історію. Ну, оці всі реверанси, да, офіційні, які треба зробити, коли ти пишеш імейл. Workflow трошечки в іншому, насправді. Це, давай я тобі один приклад наведу. Я, до речі, не певен, що це прям крутий приклад Workflow, але я це категоризую як Workflow. Я час від часу отримую усілякі документи, там полісі, там гайдлайни, якісь такі речі. І там дуже багато тексту. Дуже багато тексту, там по кожному пункту все розписано, там все суперклас. Ти починаєш це читати, і ти розумієш, що це просто пустий текст. Там нема контексту всередині. Воно начебто про те, як тобі треба рухатися там в певних рамках, для яких цей текст створюється, але це взагалі якось нас не стосується. Знаєш, тобто воно не дотичне до нашого контексту взагалі. І workflow в цьому випадку заключається в тому, що людинка, яка це зробила, вона зекономила свій час, так як я і повинен робити, да? Він повинен економити твій час на рутинні операції. Але він не економить мій час на те, що я тепер повинен це все прочитати і сказати: отут перепиши і отут перепиши. Розумієш? І оце workflow. Тобто персонально тобі це зекономило час, але нам, як організація, як якомусь процесу, це не зекономило взагалі нічого, воно, можливо, навіть додало нам більше роботи тут. Оце workflow. Та ще й найгірше всього, то що воно як традиційні системи, да? Тобто якого когнитивного розвантаження, наприклад, Google, да, пошук. Між тим, щоб шукати самому, ти йдеш в Google, наприклад, і шукаєш інформацію. Або Perplexity, ми про це вже казали, да? І отут воно виникає норм. Типу, ти заходиш, ти гуглиш, ти отримуєш інформацію. Далі це інформація, далі тільки твої там здібності, як з нею маніпулювати. Але от в цьому workflow я розумію так, що ти унікально використовуєш машини для перекладання у цієї когнитивної роботи на іншу людину. Таким чином, ти швидко зробив свою роботу, але у ланцюжці всього, комунікації з іншими людьми або розв'язання цієї діяльності роботи, отримання результату, має бути в кінці стояти хтось, хто буде виконувати більшу частину дій. А йому просто все скинули по-швидкому. Таке враження, що воно якось не дуже звучить. Знаєш, я останнім часом постійно комунікую таку історію, що штучний інтелект, він може приносити тобі користь як індивіду. І це нормальна тема, да? Він прискорює мою роботу. Але мені здається, що ми зараз виходимо на той момент, коли він повинен прискорювати нас як організацію, певно. Команду, компанію, не знаю, навіть нас з тобою, наприклад, удвох, він повинен прискорювати, да? А не так, що, наприклад,
ти щось написав, кинув мені там, щоб я подивився, да? І я тепер, ти на це витратив 10 хвилин, а я на це витрачаю 3 години. Тому що я до цього відношусь відповідально, а ти виконав роботу, наприклад. Ну, цікаво. А якщо всі не відповідальні? Ну, тобто, якщо, в принципі, всі роблять роботу через WorkSlope. Ну, наприклад, мені хтось скинули там інформацію, solution архітектуру. Я, наприклад, замовник. Я беру цей документ, кидаю його кудись там в Perplexity або в Notebook LM, потім дописую щось в свій контекст, і потім якомусь там PO або там менеджеру, який відповідає за проєкт, пересилає цей документ. В ітозі, що ми маємо? Потім приходить, коли це треба імплементувати, розробник бере там ту таску, яка створена була там хаотично, вона як там втратила свій контекст, втратила те, що хотілося зробити. PO теж подумав, нормально, воно все поїде. І потім розробник приходить і робить цю фігню. І в кінці, коли треба здавати вже проєкт, це такі, а що ми зробили? Ну, якось воно живе. От цікаво, чи взагалі таке можливо, чи це більше на відповідальність людей? От навіть з твоїм випадком, да, якщо я просто підготуємося до подкасту, я взяв, закинув там кудись, потім віддав тобі, читай, Дмитро, цей документ, це наш план на подкаст, і ти сумлінно вчитуєшся. А якщо б ні, от якщо б, наприклад, ти просто там проігнорив і все, і навіть ми не зробили б якісь зміни. Ну, от це дуже гарне питання. Тобто ми на цьому прикладі можемо розібратися, що було б. Ми зараз би з тобою сиділи і переливали з пустого в порожнє якісь пусті думки, які не мають взагалі ні до чого ніякого відношення. Можливо, ми так робимо насправді зараз, я не знаю, не нам судити. І дайте знати в коментарі, якщо це все якась дурня, на вашу думку. Але, це може бути саме так. Я думаю, що ми тут поки що в безпеці, як організація, як людство, тому що серед нас все ще присутні відповідальні люди, які будуть плюватися, матюкатися, але виправляти цю історію, намагатися якось змінити ситуацію на краще. Але якщо на це не звертати увагу, то ми перетворимося, як ти там на початку сказав, на розумово ліниве суспільство. Да? Оце прямий шлях туди. Тому мені здається, що час від часу штучний інтелект, він починає використовуватися в настільки якихось непотрібних моментах, настільки не по призначенню, що люди шукають, де ще зекономити оцю сірничок оцей десь, для того, щоб от ще більше себе розгрузити, але може приводити до не дуже гарних наслідків. А от зробив WorkSlope, наприклад, да, там, і в компанії, навіть там, де йде адаптація там, генеративного AI, всіх примушують співробітників там, використовувати AI. Наприклад, ти як бос, або ти як людина, яка хоче отримати якийсь результат дії від іншої людини, да? Якщо інша людина тобі закинула якийсь такий WorkSlope, ти просто відповідаєш reply all або reply WorkSlope, треба переробити. От якщо таку культуру запроваджувати, от наскільки людей, в принципі, це буде, як то казати, ставити на місце? Та ні, і може, дійсно... не скільки. Це буде бісити людей. Це буде бісити людей. Слухай, питання етичності використання штучного інтелекту там в своїй організації, воно поки що не стоїть дуже гостро, але деякі компанії, там іноземні великі компанії, вони вже там потроху починають рухатися в цьому напрямку. І наскільки етично, наприклад, відповідати на імейл просто згенерованим якимось шматком тексту, при тому, що всі розуміють, що він згенерований, там не треба навіть його перевіряти. Там, по цим косвінним ознакам видно, що це або ChatGPT, або Gemini всередині твого Gmail-клієнту, це не генерив і так далі. І от наскільки це виглядає як неповага чи щось таке. От прикинь, людина настільки не запарилася з тим, щоб хоча б трошки додати щось від себе, що от просто, оптимізувала роботу настільки, що в 2 кліки відправляє тобі якусь відповідь, а там нічого. Там пустота якась.
Тут має десь оцей хлопець на зупинці, да, отакий, це мерзость. Ну, тут з'явитись десь ось тут. Ну, для мене це неприємно. Ну, типу, я не знаю. До речі, коли я теж готувався, там дивився, що от 40 співробітників у США повідомляють, що отримували workflow протягом 40%. останніх... 40%. А також йде, ну, повідомляють, що 16%, от співробітник кажуть, що 16% workflow йде від менеджерів. Ну, прикинь, тобі, от О, і тут, цікаво. і тут таке питання, знаєш, коли тобі менеджер пише, а ти такий, власне, де тут сенс? Що від мене бос хоче? Що він мені написав? Ну, і типу, або ти сумлінно будеш десь колупатись, потім знаходити істину в тому, що він тобі написав, або ти просто збереш свої в кулак, відповіш босу. А що ви дійсно хочете зробити? Якийсь там, я не знаю, може, додатковий мітинг. І тут фіг його знає, як воно краще. Воно або боса розряджає, або, наприклад, якщо сумлівний співробітник, він потім тебе достане. Буде Я не тобі... знаю, насправді. Це гарне питання, як виходити з таких ситуацій. Ну, мабуть, задавати питання постійно. Що ви мали на увазі? Що ви мали на увазі? Що ви мали на увазі? А тут, а тут, а тут. Людина А просто потім... буде розуміти, що нема сенсу надалі генерувати оці повідомлення, якщо тобі доведеться потім відповідати на оці безліч питань. Да? Можливо, просто треба один раз нормально це зробити, взяти свої думки, написати свій текст, типу, так каряво, як ти вмієш, потім загнати це все в якусь систему, яка тобі це структурує трошечки. Ти потім це ще раз провалідуєш, підформатуєш, прибереш явні ознаки. Будь ласка, прибирайте явні ознаки, оці довгі тире і прочу дурню. І все, і ти відправиш цей текст. Да, ти не зекономиш свій час на 90% на оцю задачу. Зекономиш його тільки на, не знаю, там, на 50, наприклад. 50 це теж результат. Ні, ну це останнє, це рецепт. А от кожного разу перепитати і там задовбати свого боса. Ну, він потерпав, а потім такий, якийсь дурень в мене працює, не розумію, що від нього хочу. Не зміг AI адаптувати в своє життя. Так, треба звільнити. До речі, хтось на Reddit сказав таку цікаву фразу. AI не забрав мою роботу, він просто зробив її тричі складнішою. От ти погоджуєшся з цією думкою? Слухай, ну це дивлячись на те, з якої сторони ти знаходишся. Ну, типу, якщо ти не знаю, там валідуєш те, що роблять інші, то да, я погоджуюся, і я, можливо, зробив типу втричі складніше твою роботу. Я не знаю, ти останній раз коли pull-реквести які-небудь перевіряв? Наскільки багато в тебе зараз інженери генерять, я не знаю, коду або взагалі типу описів pull-реквестів і так далі через якісь Copilot-системи? У нас на проєкті немає. Ну, ми не можемо застосовувати AI як такий. Тому вони сумлінно виконують строчку за строчкою, рядок за рядком. Угу, знаєш, червоні очі і все інше. Класно маскують, коротше, я поняв. А може, класно маскують. Ну, ну, давай тоді подумаємо просто, знаєш, зробимо вигляд, що ти це робиш, і що в твоїй організації це окей тема робити оці мерж-реквести через штучний інтелект, або, в принципі, код. Ти перевіряєш код, який згенерований штучним інтелектом. Раніше ти знав, що твій інженер певного рівня, ти знав, на які речі треба звертати увагу. Да, якщо це middle, junior, ти там дивився більш уважно, якщо це senior, ти дивився, щоб там не було овер-інженірінгу якогось, наприклад. Зараз хер поймі, на що дивитись. Ну, типу, ти раніше міг, ти знав типу людину, да? А зараз у тебе є ця людина і є штучний інтелект. І тобі треба тепер мати нову метрику, це наскільки ця людина адекватно його використовує і де вона їм не зловживає. Да? Для того, щоб ти менше часу витрачав на те, щоб типу, це перевіряти. Бо інакше, якщо ти відповідаєш за якість проєкту свого продукту, ну тоді в тебе втричі більше роботи з'явилось. Погоджуєшся чи ні? Да, я погоджуюся. Я зараз такий думаю. Знаєш, людина може смартова бути, але я і так тупо використовую. Або навпаки. Тобто наразі може бути так дійсно, що в тебе впроваджується AI на проєкті, і в тебе смартова людина, яка просто як
тупо бере те, що він дає, але це ж теж не може бути правильно. Якщо людина смартова, то вона і буде смартово виконувати, або перевіряти принаймні. Ну, я Ну, або насправді це не знаю. п'ятниця вечір поспішає. Такий. Я не знаю, люди різні бувають. Я вже ж хочу вірити, що інженери, ну, вони не втрачають свою інженерну цю жилку, і вони до цього всього відносяться дуже адекватно. Ось, але, ну, довіряй, но провіряй. Блін, щось мені так сумно стало взагалі, не знаю. Ну, не сумуй. Чого? Так, все, треба не сумути. Зараз чека бахну і поїдемо далі. Ух ти. Хто не знав, я тут там змінив свій там і мікрофон, і то, і тепер я тебе чую, і навіть коли чайок п'ю, я чую, як воно йде, оцей сволово ковтання, да, будемо так казати. Не дуже приємне відчуття, воно таке. Не дуже приємно на монтажі це відчуття потім вирізати. Да, це мене теж буде скоро стосуватись. Добре, давай далі. Давай подумаємо стосовно витрат. Останній етап воркслопа. Хтось має це виправити. І тут середній показник 1 година 56 хвилин на кожний інцидент. Для великої компанії це перетворюється на понад 9 мільйонів на рік витраченої продуктивності. А тепер просто уяви. Люди витрачають майже 2 години на виправління чужого тексту. Це та ж сама в лапках економія часу, яку нам обіцяли, але тільки навпаки. Ти таке помічаєш, що в принципі це може якось податок на воркслоп. Знаєш, ми впроваджуємо, але тепер за це маємо платити. Слухай, ну я поки що не фіксую такої прям супервеликої проблеми. Я бачу поодинокі випадки, коли оці речі трапляються. Зараз, якщо я фінальна ланка апруву в якомусь процесі, то я не сиджу зараз, не виправляю, не витрачаю там, скільки там було написано, майже 2 години на те, щоб це виправити самостійно. Я витрачаю якийсь екстра ефорт на те, щоб знайти ці моменти і попросити людину їх пофіксити, їх переписати. Але в голові собі я ставлю галочку, що мені тут треба уважно тепер дивитися на те, що виходить, які артефакти виходять з-під пера цієї людини, тому що були вже прецеденти. Якщо це, наприклад, мої були б прямі підлеглі, я б комунікував це відкрито, що, друзі, давайте, будь ласка, робити так, щоб це було адекватно. Бо це може викликати недовіру, це може викликати обурення, це може викликати дуже багато різних емоцій, які нам тут не потрібні. Коротше, емоційна ціна цього всього. От ти класно сказав, що є люди, які ми можемо втратити довіру. Тобто, між собою, да? Тобто будемо трижди перевіряти, хтось мені щось прислав, я маю це перевіряти. І тут така є статистика. Теж було опитування стосовно використання AI і наскільки люди взагалі ображаються, і їх бачення того, як ставлення, да? Чи то окей, чи то не окей. І 53% повідомляють, що відчувають себе роздратованими. 38% збентеженими. Я взагалі не знаю, тобі прийшов якийсь AI, я збентежився, якась фігня. Але цікавий момент, що 22% вони обурюються, тобто вони ображаються. А де ти в цих відсотках? Мабуть, роздратування, але it depends. Якщо... класно, теж так ти запитав. Дивись, я, мабуть, потрошки всюди знаходжуся. Роздратування в мене... В мене, знаєш, що є ще? То, чого тут нема. Мабуть, я б це назвав розочарування трошки. Знаєш, ми отримали нову технологію, яка повинна поліпшити нам купу речей, оптимізувати нашу рутину і так далі. А ми скатуємося в те, що ми просто не хочемо думати. Це, як пам'ятаєш, була про інтернет теж така історія, що, знаєш, нам доступна вся інформація світу, там, мільярди книжок і так далі. Що ми робимо в інтернеті? Меми з котиками дивимося. Порнографію дивимось, Діма, давай відверто. Більше людей все рівно заходить на той хаб і
використовує інтернет, вон скільки тільки по AI роблять різного роду Ну да, цікавих, але дивись, цікавих речей. зараз воно не про це. От просто ну от в мене є така аналогія, що так само, як ми колись отримали інтернет, як технологію, да, посиділи там якийсь час, там відповідально до нього повідносилися, і тепер просто ну, типу, думскролимо там чи ще щось, типу, робимо. Те Хто ж там в саме зараз, міфології? мабуть, і тут. Та хто там в міфології? Там Прометей, да, людям вогонь добив, знаєш. А Що вони його вони зробили? підсмажили Зробили. потім Да. Ну, на типу, тому вогні. да, да. Добре. Мабуть, я також відчуваю себе десь і там, але більше там збентеження або роздратування. Ну і просто, коли тобі, наприклад, хтось пише там, аби було, ну, то от якось там довіра така трошки втрачається до цієї людини. Але давай далі поспілкуємось. Ти класно теж зачепив от удар по репутації. От якась людина репутацію втрачає. Коротше, креативні айтішники, які вони використовують AI, але вони використовують його, може, правильно, да? А вони бачать колег, які зловживають генерованим контентом і надсилають оці воркслопи як менш креативних, здібних та надійних співробітників. І ще при цьому, це з великої маси, які дали таке повідомлення, ще люди відверто сказали, а 37% взагалі вважають тих, хто насилає воркслопи, і менш розумними. Ну, тобто, виглядає так, що вже йде розділення. Типу, я теж використовую AI, але ти ж зараза настільки тупий, що присилаєш мені це, ти навіть не можеш нормально його використовувати. Тоді як ми зможемо зробити з тобою креативний проєкт або ще щось? Ну, типу, і от люди на це агляться і дуже сильно. Слухай, до речі, я згадав одну історію, поділюсь з тобою. Я був нещодавно на конференції невеликій, і там щось було про штучний інтелект, про те, як він там застосовується в розробці, і як він застосовується в там інших менеджерських процесах, і всяке таке. І там людина, яка робила цей доклад, вона робила там різні приклади того, як там вони в своїй компанії роблять оцю всю оптимізацію і так далі. І ця людина казала про те, що вони навіть оптимізовують перформанс-рев'ю. Перформанс-рев'ю – це така комплексна тема, да? Ти там можеш робити дуже багато різних речей. Припустимо, що ти робиш аналіз якихось показників твого перформансу через штучний інтелект. Потім ти це все обгортаєш в якийсь текст і відсилаєш своєму співробітнику, підлеглому. І от ти як підлеглий знаєш, да, що це от відбувається через штучний інтелект. Як тобі відчуття того, що, типу, твоїм перформанс-рев'ю займається машина, а не людина, що там нема, ну, типу, людського імпакту. Окрім того, щоб взяти інформацію звідти, засунути туди і натиснути на кнопку. Для мене це показник того, як люди не запарюються. Вони дуже сильно упораються в оцій всій оптимізації і оптимізують ті процеси, які, можливо, не треба поки що оптимізовувати. Можливо, ми до цього ще не прийшли, або, можливо, їх, в принципі, не треба чіпати. Тому що, те, як ти зазначив, довести до повної штучності відносин між людьми, ну, ми не цього, мабуть, прагнемо. Тут погоджуюсь. Якщо люди, наприклад, які там надсилають фідбеки по людині, навіть використовують AI, але здебільшого вони просто правлять або роблять це красивіше, а текст перший написали самі і вклали в цей текст дійсно думку про людину і все інше. А далі AI просто оптимізував або додав там просто правильне, тлумачення, да, будемо казати. Не всі там класно англійською або користуються, або, може, там clarity не таке, то, в принципі, це ок. Ну, але якщо просто будемо казати так, що з балди або якось от тобі 3 параметри про цю людину, дай мені фідбек. Ну, типу, і там написала, що попало, і ти потім це закинув, інша людина це прийняла, і комплексний фідбек про людину виходить такий. Ніякий. Ну, тобто, тоді так. Да.
Слухай, Тут я просто повинен, мабуть, додати контексту трохи, що на типу лейтмотив всієї доповіді був в тому, що менеджери нам не потрібні, в принципі, як категорія, тому що це всю цю функцію можна вже автоматизувати і перекласти це на штучний інтелект, що звучить як вологі мрії. Бо ну я навіть не можу собі уявити розмір тієї організації, де, типу, так можна вже зробити. Що це за робота? Що це за технологічний продукт такий робиться такою командою, де можна, типу, перекласти це з менеджера на повністю на штучний інтелект? Можливо, там в принципі не повинно бути такої ролі, як менеджер. Ну, якщо це настільки вузький якийсь проєкт. не знаю, може так якісь групи порівняння, але ще знаєш, типу, от паби, да? Англійські паби. Так. Ну, типу, куди ти приходиш, там собі пиво там взяти і все інше. І от просто уяви картину. Для когось прийти в паб, наприклад, і взяти пиво і посидіти в атмосфері, поспілкуватись з друзями, ну, типу, норм, да? А інша людина йде в паб, щоб просто надертись. Тоді, коли взяти там з цього пабу для людини, яка хоче нажертись і прибрати там того ж бармена і людей звідси, а просто дати кнопку, яку ти клацаєш, щоб вона тобі нову порцію алкоголю дала, то тоді для цих людей навіть от, це норм. Це як і тут. Тобто для когось, знаєш, використання в такому руслі AI бездушно або там бездумно, це в принципі норм. А для когось це буде неетично, і взагалі люди будуть глибше копати, що не це основне. Не основне за 15 хвилин там зробити комплексний там, фідбек надати на людину. І хтось більш, мабуть, якщо я так правильно розумію, да, хтось більш, як його сказати, вкладає більше. От вилетіло слово, от не можу вспомнити. Коротше, я тебе зрозумів. Ну, слухай, тут, да, безумовно, ситуації супер різні. Але, ну, все ж таки, все ще в компаніях працюють люди. Да? Все, що ти не можеш запустити продукт, який буде повністю штучно-інтелектуально оптимізований, де ти один SEO сидиш, генеруєш ідеї, і за тебе там фабрика агентів, там типу хірячить тобі все на світі. І маркетинг, і код пише, і таски розкидує, і так далі, і так далі. Це, по-перше, буде коштувати набагато більше, мабуть, ніж зібрати людську команду з м'яса. Да? Сильно. Ну, я маю на увазі, ну, нас мішків. Кожаних мішків. Шкіряних мішків, да. А по-друге, типу, там якість буде просто, ну, дуже мала. Тобто, ти зараз можеш запускати якісь POC, да, там повейп-кодити і так далі, для того, щоб proof of concept зробити, подивитися, чи працює ідея, а потім, ну, робити це нормально. Інакше, це пам'ятаєш, як раніше було, що там деяка категорія інженерів створює роботу оцим бородатим сеньорам зі своїми оцими новомодними технологіями, там з реактами, ангулярами і так далі. Да, що потім, типу, просто завжди буде категорія людей, в якої завжди буде робота, бо треба потім оце все виправляти. Так само і тут зараз. Да, ти можеш навайп-кодити, ти можеш щось наробити, але типу в тебе завжди будуть потім людські ресурси для того, щоб виправляти це все. Бо штучний інтелект не виправить на даному етапі свого розвитку нормально те, що згенерував інший штучний інтелект. Це буде якийсь імбрідінг там відбуватися всередині. Буде якась фігня. Тому люди, вони важливі. Люди – це серце організацій поки що, все ще. І тому, типу, люди люблять людське ставлення до себе, скажімо так. Печеньки і каву. Ну і печеньки, і каву. Ну, тобто, поняв, люди хочуть персонального підходу. От ти любиш персональний підхід до себе? От ти любиш, коли тобі рекрутер пише на емейл не просто темплейтом, а де там, типу, твоє ім'я, де там написано, що ми полазили в твоєму профілі. Нам дуже подобається цей досвід, який був там десь всередині. Ну, може, я не знаю. Всі люблять увагу, да? Ну, коли до тебе... Ну, це підкупає, це дає тобі... Ти як компанія, яка там хоче найняти людей,
Якщо ти робиш такий людський підхід до людей, то люди до тебе йдуть. Якщо ти всім розсилаєш просто згенеровані «Привіт, у тебе там 100 років назад було написано, що ти був QA Automation, а зараз ти взагалі код не писав вже і не автоматизував нічого вже років 20, а тобі пропонують роботу, типу, да, по цьому, бо алгоритм знайшов тебе, і тебе а людина тебе не перевірила. Головне, щоб там як не плутали ім'я, знаєш, і все інше. То буває і таке. Добре. Привіт, Марія, а я Андрій взагалі-то. Да, типу такого. Слухай, от про ту ситуацію, коли ти був на конференції, людина казала, що менеджери не потрібні, а трошки тригернуло. А менеджери навпаки думають іноді. От зараз як посадимо AI-агентів, і люди будуть не потрібні. Ну, тут якось цікавий момент. Круто. Добре, трошки такий самап. Так здається, що ми починаємо жити в світі, де контент став заміною думці, або, принаймні, якщо ми будемо воркслопити, воно так і буде. І реально страшно, особливо коли компанії оці вимірюють KPI кількістю запитів, да, наприклад, в Copilot, а не користю, який ми покладаємо в результат. Цікаво. Цікаві часи зробимо. І тут, знаєш, я так теж багато компаній бачу. Ми робимо AI Adoption, наприклад. Да? І от я спілкуюся з різними колегами з інших компаній. Всі щось роблять, і от сидить інженер такий, а мені користі не дає на проєкті. Поки. Я не бачу яких змін суттєвих. Що ми робимо? Що менеджери роблять? А менеджери роблять презентації, де малюють гарні цифри, наскільки ти тепер продуктивний став. Світле майбутнє, да? Як AI зробить все і буде класно. Але от ми ще сьогодні поспілкуємось про ці бульбашки, але цікаво. Що, давай рухатись далі. Давай. От ми поспілкувались про довіру між колегами і от цим воркслопом, і як ми взагалі користуємося AI. Питання взагалі таке, ми можемо довіряти автономним агентам, якщо ми не можемо довіряти людині, яка їх використовує? От яке твоє бачення? Слухай, я наразі, якщо ми кажемо про якісь конкретні приклади купівлі чогось в інтернеті, я інколи сам не можу зрозуміти, що конкретно мені потрібно. От я заходжу, я не знаю, там, наприклад, лампу, яка мені зараз в обличчя світить, і там відображається. Хочу нову лампу. В мене є на думці якийсь певний приклад, да, того, чого я хочу. Наприклад, по параметрам. Я заходжу, там, я не знаю, на Amazon, ще кудись, на розетку, і гуглю цю лампу конкретно. Воно, можливо, мені каже, товар знятий з виробництва, ось тобі інші на вибір. І там поніслась. Типу, я в душі не знаю, що це за параметри, тобто мені треба це вивчити самому. Розумієш? Розібратися, чи воно мені підійде, чи ні. Я не можу тискнути на першу, яка мені потрапила, типу, і купити, бо я на це витрачаю гроші. Навіть не в цьому справа. Навіть якщо воно коштує копійки, воно приїде, якась величезна штука, да, яка мені не підійде, і мені треба щось з нею зробити далі. Що я з нею зроблю? Піду і викину, її треба утилізувати якимось чином. Це породжує якісь, інші проблеми. Так ось, мені здається, що я, не знаючи, що мені насправді тут треба, швидше виконую цю задачу самостійно, ніж мені оце зараз прописувати інструкцію агенту, що йому робити у випадку, якщо він не знаходить цю лампу, там іде, робить щось інше. Я коли трошки почитав про цей Agent Payment Protocol, тобто там є декілька, там є шопінг-агент, постачальник облікових даних, там процесор платежів і все інше. Угу. Ти можеш сказати у цьому агенту, я хочу нові кросівки, там яких немає в наявності, і я готовий заплатити на 30% більше, якщо вони з'являться. Він йде на оці портали, на e-com, на всіх інших, шукає спочатку. Якщо він не знаходить, якщо навіть заходить, вони оцінюють ціну, або якийсь ставить, я не знаю, там, може там якийсь собі цикл в те, що він буде кожен раз моніторити сайти по кросівках там в якийсь час, і потім шукати, коли з'явиться ця позиція. Як тільки вона з'явиться, навіть якщо вона буде дорожча, то він там тобі її придбає.
Я зрозумів це якось так. І тут виглядає так, що, наприклад, коли ти шукаєш собі якусь річ, ти зазвичай там моніториш там сайти, або ти можеш поставити собі там, якщо воно з'явиться, прийдіть мені імейл, правильно? Ну, надішліть мені імейл. Ну, зазвичай, якщо позиції немає, то ти потім можеш зайти там і подивитись. А тут в тебе автономний агент, тобто тобі не приходиться там шукати імейл той самий, тобі не приходиться йти на той же самий сайт. Тобто ти сказав, якщо це буде, далі передаш цьому агенту, який в тебе буде відповідати за процесор платежів. Якщо агент, який шопінг-агент сказав approved по інструкції, то інший тобі купив. А далі вже все йде на стороні вебсайту, там як у них побудована оця логістика, щоб ти отримав свій товар. Слухай, ну дивись, це з точки зору. Я б це питання розбив би на дві частини. Оце етичне щодо того, чи можемо ми довіряти агентам подібну роботу. Давай поки що відкладемо. Другий момент – це сам по собі протокол. Протокол – це гарно. Ну, типу, це гарна новина. Те, що якщо у нас зараз створюються протоколи, це добре, але це, грубо кажучи, готує нас всіх до трошки іншого світу, де ми по-іншому робимо закупки, робимо, я не знаю, там шукаємо інформацію, споживаємо інформацію і так далі. Якщо з пошуком і споживанням інформації ми вже плюс-мінус розібралися, як і що відбувається, то от з закупівлями якихось речей, наскільки я читав і пам'ятаю те, що йшлося там в різних статтях, там написано, що наразі ми все ще в старій парадігмі. Поточні e-commerce платформи, інтернет-магазини і так далі, вони заточені під те, що людина буде це робити. Тобто агент, якщо він зараз туди зайде, він просто нічого не зможе зробити, бо він не введе тобі, мабуть, нормально інформацію про тебе, щоб там заповнити дані, куди відсилати товар. Плюс фінансову інформацію він про тебе, мабуть, не дуже добре заповнить. По-третьому, якщо ти даєш агенту інформацію там про свої картки, які треба вказувати і так далі, це супер несекюрна херня, вже? Я от про це і кажу. Типу, можемо ми трастити? Протокол, він сам по собі повинен якимось чином це, я не знаю, приховати, зашифрувати, зробити так, щоб жодна ланка в цьому ланцюжку не отримала твою цю фінансову інформацію. Тому що, інакше не повинно працювати інакше. Допоки цього не буде, якщо я не правий і цього все ще нема, то а вже ж ми не можемо довіряти цьому всьому. Бо всі кажуть з усіх боків, незалежно від того, там користуєшся ти Gemini, чи OpenAI, чим завгодно, не можна піхати PII-дані туди. Щоб воно тобі не обіцяло, що воно там не буде вчитися, не буде там використовувати твої дані. PII – це too sensitive. Ти ніколи не знаєш, що буде завтра, тому, ліпше цього не робити. Я дивився на OpenAI, там вони коли показали, там оцей Agentic Mode, там і ще якась... я не запам'ятав, як звати цю жіночку. Вона така сидить. Так, я їду в Нью-Йорк, а тепер я просто заходжу, я не знаю, я знаю, що мені в ці дати. Я запускаю агента, він мені купляє найкращі квитки, які підходять по моїх параметрах. Далі він знає, коли я маю прилетіти, букає мені готель. І вона така, знаєш, крута сидить, я такий, оце класно. Я зазвичай витрачаю гуглю, дивлюсь, які перельоти або яка поїздка буде, куди, де там той готель, які параметри. Картинки дивлюсь. Угу. А тут знаєш, яке питання? Ціна помилки. Яка ціна помилки? От якщо ця жінка по ітогу витратить $300, наприклад, і отримає якусь херню, квиток не у Нью-Йорк, а кудись у Нью-Джерсі, і переліт в неї буде не з найближчого аеропорту до її міста, а з якогось, який там, кілометрів за сотню, від місця, де вона проживає. І вона витратить ще додаткові гроші на таксі туди, додаткові нерви і всяке таке, і по ітогу нікуди не полетить. От яка ціна помилки? Розумієш? В мене зазвичай, якщо ми плануємо відпустку, чи ще якісь подібні речі, то ціна помилки велика. Ти не їздиш у відпустку кожен день, ти тут хочеш не помилитися. Наразі ми не там,
не на тій стадії розвитку, де це можна повністю перекласти, на мою думку, на штучний інтелект, на якісь агентів. З одного боку, він як кукловод, і ти, типу, знаєш, повністю як іграшка в руках AI. А з іншого боку, для тих людей, для яких, знаєш, там дуже скучно жити, і нема вистачає креативності. Тобто, якщо ти хочеш покататись десь і витрати всі гроші світу на це, всі свої заощадження, то я чую так, що він наразі тобі це може влаштувати. Слухай, ну тут ще знаєш, що треба враховувати? Ми, ну дивись, оці ці останнього часу запуски якихось нових фіч в різних AI-гігантах, вони були, ну я не скажу, що це прям суперфейк, да? Але типу воно не так, як вони показують. Пам'ятаєш, коли був анонс того, як Gemini, якась версія, по-моєму, це було від Гугла, як вони розпізнавали прям якісь намальоване якесь зображення, там якась там була качечка чи щось таке. Коротше, я вже не пам'ятаю точно. Це фігня був, що це фейк був, да? Це був повний. Так, слухай, по-перше, типу, воно виглядало ахіренно. Питань нема. Я просто всі це дивилися з відкритими ротами. Але там буквально через декілька днів вийшло, ну, прям якесь підтвердження, що це був фейк. Просто це було не те, що це була повна підстава якась, да, там, типу, можливо, навіть так це було, але неважливо. Зазвичай оці всі приклади, які тобі тулять в маркетинг, вони, да, він тобі зі сцени в реалтаймі можуть там, типу, показати, як воно працює. Але вони покажуть тобі той кейс, який вони вже відпрацювали настільки, що там не буде сюрпризів якихось. Ти пам'ятаєш, була у OpenAI остання конференція, оцей Developers Day, чи як вона там в них називається, я не пам'ятаю. Коли от на минулого місяця? Да, от яка була от нещодавно. В них же ж там на сцені щось пішло не так, і вони там стояли, ще жартували. Ні, сорі, це були не вони. Це був, по-моєму, Цукерберг з анонсом нових рейбанів. Пам'ятаєш, в нього щось пішло не так. Це реально, це нормальна ситуація. Щось може піти не так. Але бляха за AI, ну, типу, вирогідність того, що може все піти не так, дуже велика. Тому тобі, типу, на оцих маркетингових презентаціях або демонстраціях будуть робити на найбільш safe scenarios. Да? Ну, а твій реальний життєвий, воно не спрацює. Що? Ми так хакатони вигравали. Робиш там дані, потім там підпачиш, піде то і все. Воно працює так. Да, воно так працює. Ну, коротше, дивись, типу, щодо ще в продовження цієї думки щодо всіх цих протоколів і те, що наразі ми живемо в старій парадигмі, як ми робимо інтернет-закупівлю і всяке таке, це все породжує проблеми або, не знаю, не проблеми, хай буде слово проблеми, для постачальників цих послуг. Тому що дуже прикольно розробили інтерфейс, якийсь, протокол, але тепер ти повинен, якщо хочеш, щоб твій бізнес процвітав в майбутньому, ти повинен це в себе заімплементити в своєму e-commerce рішенні, щоб агенти могли до тебе прийти і зробити це. Бо якщо ти цього не зробиш, то, скоріш за все, ти просто будеш поза грою. Тому що, якщо дивитися глобально, куди все рухається наразі, якщо воно не схлопнеться, якщо все буде так прекрасно і плавно, ну, як це, абстрактно кажучи, плавно, як це відбувається зараз, от якщо воно не веркслопнеться у нас, то все йде до того, що реально всю рутину життя, яка існує, буде перекладено на штучний інтелект. В тебе буде оцей Джарвіс поруч, який буде за тебе робити все. Ти будеш просто казати: «Гей, Джарвіс, іди купи мені нові кросівки, зроби мені зустріч», і всяке таке. Джарвіс тебе... Це як пульс, да? В OpenAI в чату GPT зробили оцей чат GPT Pulse. Інтродюснули, який тобі може зробити повністю план на наступний день. Це, правда, тільки в про-версії, але таке є. Я, якщо чесно, починаю тірятися вже в усіх цих анонсах, в кого що виходить і всяке таке, бо мені здається, що наразі всі ці AI-новини повинні відлежатися набагато більше, ніж будь-яка інша інформація, яка виходила раніше, знаєш. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами.
Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на наш подкаст, ставте лайки, коментуйте, діліться цим випуском зі своїми друзями. Коментуйте обов'язково, ще раз про це скажу, бо це допоможе нам робити ще більше цікавого та корисного контенту. І почуємося в наступному епізоді. Па-па! Почуємось, па-па.